Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами в студії я, ведуча Соломія Струс. У Тернополі відкрили соціальний центр підтримки жінок. У ньому надаватимуть безкоштовну психологічну та юридичну допомогу. Проводитимуть тренінги, навчатимуть вести підприємницьку діяльність. Про це розповіла голова цього центру Ольга Шахін. Це соціальний центр підтримки жінок. Тут щодня, окрім вихідних, з 10 до 17 години працюватимуть юрист та психолог, каже керівниця цієї організації Ольга Шахін. Голова Тернопільської міської громадської організації для багатодітних сімей «Велика родина» Наталія Задойона розповідає, з якими проблемами звертаються багатодітні матері. Не тільки за насильство вони звертаються по допомогу, щоб допомогти, як вам сказати, по законах, щоб допомогти по виплатах соціальних, як краще зробити, що краще зробити, які у нас є права, тому що багатодітні матері надають на даний момент перед законом не захищені. У центрі підтримки жінки можуть отримати консультації, матеріальну допомогу, розповідає керівниця цього центру Ольга Шахін. Так, ми будемо постійно тримати під контролем. Якщо жінка до нас звернеться, і вона отримує повністю від нас і юридичну, і матеріальну допомогу. Ми не залишимо її. У нас така є можливість навіть оплатити судові витрати. Марина Кузніцова надаватиме у центрі підтримки жінок юридичні консультації. Також жінка працює адвокатом, розповідає, за яких обставин звертаються жінки до таких організацій. Звертаються жінки часте питання з аліментами. Дуже часто виникає питання на фоні розлучення, аліментів і домашнього насильства. Ольга Верней надаватиме психологічну допомогу. Каже, щодня є можливість консультувати по 15 жінок. Одна з проблем, з якими звертаються жінки, це елементарно бути вислуханою. Навіть не стільки для них є цінна моя порада, як те, щоб вона просто могла прийти кудись і розказати, виговоритися. До поліції в області через домашнє насильство цього року звернулося 4450 жінок, розповів інспектор управління превентивної діяльності Національної поліції в області Дмитро Адамович. Якщо ж брати по місту Тернополі, де в нас працює мобільна група зреагування на факти домашнього насильства, і протягом півтора місяці вона виїхала на 245 повідомлень, з яких 131 виклик підтвердився як факт домашнього насильства. Потерпілими від домашнього насильства являється 101 жінка і 49 дітей. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 24 кримінальних проваджень за такими статтями, як спричинення тілесного ушкодження, а так само вчинення домашнього насильства. По всіх цих кримінальних проваджень потерпілим є жінки. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Соціальний центр підтримки жінок створили з ініціативи Тернопільського осередку Асоціація жінок України «Дія». Це недержавна та некомерційна організація зі статусом юридичної особи. Створена, щоб допомагати жінкам, дітям, молоді, захищати їхні соціальні, економічні, духовні та політичні права. За словами Ольги Шахін, Тернопільський осередок Асоціації заснований у 2018 році. За цей час жінки реалізували близько трьох десятків соціальних акцій та проєктів. Поламане дерево на вулиці Чорновола в Тернополі замінять навесні. Про це сьогодні повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. На 44-річного тернополянина, який зламав це дерево, поліцейські скерували до суду два адміністративні протоколи, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, суму штрафу має визначити суд. Більше в сюжеті Богдани Сарабун. Ми зараз на вулиці Чорновола в Тернополі. Позаду мене червонолистий клен, який вчора зламав тернополянин. Зараз відламана частина дерева прив'язана до стовбура. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Тернополя Олега Соколовського, зламане дерево восьмирічного віку. Коштувало воно більше 4000 гривень. Дерево просто мені не здивувало, бо стовбур досить вже не маленький, і так зламати його було не так просто. Був дуже здивований, як ми так його знищили, практично під саме коріння його зламали. Крім цього, там ще була бамбукова палка, яка підтримувала його. Зламати було дуже важко. Люди, самотужки, ми навіть до цього не приймали ніякої участі, прив'язали назад. Ну, на жаль, воно вже не прийметься. Це занадто сильне знищення дерева. Якби можна було назад прив'язати, в нас є ландшафтні архітектори, ми в цьому розуміємося, ми б його би спасли. Спасти вже неможливо. Тому ми вже замовили нове дерево, і я думаю, що навесні
бо зараз вже трошки пізно вже його висаджувати. Навесні ми висадимо і все буде нормально. За кошти порушника. Ці фото тернополянин Тарас Савчук опублікував у соцмережі Фейсбук вчора о 4-й годині ранку. На них поламане дерево. Також у соцмережі Фейсбук тернополянин Святослав Журовський розмістив відео з камери спостереження, на якому видно чоловіка, який йшов вулицею Чорновола. Саме він, за словами речника Нацполіції області Сергія Крети, зламав дерево. Цей чоловік зобов'язаний в добровільному порядку відшкодувати збитки міського бюджету за нанесені хуліганські дії. Якщо він відмовиться, тоді юристи міської ради зможуть примусовому порядку через суд стягнути з цього чоловіка відшкодування власне нанесених збитків. Також, за словами Сергія Крети, на тернополянина склали протоколи за статтями 173 та 178 Кодексу України про адміністративні порушення. Це дрібне хуліганство та поява в громадському місті в нетверезому стані. Перша стаття передбачає від 51 до 119 гривень, друга – від 17 до 85 гривень штрафу. Нагадаю, 27 серпня цього року на вулиці Чорновола висадили 36 червонолистих кленів. Тоді завершили капітальний ремонт цієї вулиці. Загалом на вулиці 60 таких кленів. Їхня загальна вартість – понад 200 тисяч гривень, каже начальник управління житлово-комунального господарства Тернополя Олег Соколовський. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Воду зі Смиківецького джерела необхідно кип'ятити. У ній працівники Тернопільського обласного лабораторного центру виявили перевищення в місті загальних бактерій вчетверо. Про це сьогодні повідомила лікарка відділення санітарно-гігієнічних досліджень Христина Чорномис. Лаборанти досліджували воду з джерел в селах Острів, Смиківці, Ступки, Товстолух та Гаї-Гречинські Тернопільського району за санітарно-мікробіологічними, санітарно-паразитологічними та санітарно-хімічними показниками. За мікробіологічними показниками вода із джерела села Смиківців не відповідає вимогам. В Тернополі розпочався табір «Канікули в Карітасі». Сьогодні для 14 дітей віком від 10 до 14 років провели зустріч з психологом Андрієм Хрущем. Із допомогою ігор Андрій Хрущ розповідав дітям, що таке конфлікти. Більше про це у сюжеті. Це вправа фотоапарат. За словами психолога Андрія Хруща, ця гра у колективі незнайомих між собою людей допомагає почати спілкуватися. Тернополянка Анастасія Ільків розповіла про правила гри. Мій суперник, він мене тримав за плечі, і він на мене мав нажимати, я мала відкривати очі і мала фоткати різні картинки. Я мала бути закритими очима, я не мала відкривати очі, куди ми йдемо, і я не мала бачити цього. Юрію Янюку 11, він з Тернополя, в цій вправі був фотоапаратом. Це дуже круто було і чуть-чуть трохи страшно, бо в мене щось фотограф, щось стане заводи, може, треба зашпортитись, бо раз міг зашпортитись, це було класно. Андрій Хрущ спілкується з дітьми про конфлікт. Юра, як ти думаєш, що таке конфлікт? Конфлікт – це коли дві людини посварились. По-моєму, це коли людина б'ється, кричить на когось, говорить погані слова на нього. Треба поговорити з цією людиною і не кричати, не битися. Андрій Хрущ – психолог-консультант. За його словами, програму тренінгу «Конфлікти у нашому житті» для Карітасу розробив 3 роки тому. Цього тижня ми присвячуємо тематиці спілкування, а в частності конфлікти, вирішення конфліктів, поводження особи в конфлікті, вихід з конфлікту, розуміння, чому є в людському житті конфлікт і чи це добре, чи це погано. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Канікули триватимуть до 22 листопада. Завтра діти підуть в кіно. Також для них проведуть ігри, квести та майстер-класи. В п'ятницю, 22 листопада, учасники табору поїдуть на екскурсію в Дубно Рівненської області, в Тараканівський форт. Такі канікули для дітей проводять втретє цього року, розповів координатор проєкту Андрій Хрущ. За його словами, фінансує цей проєкт німецький благодійний фонд «Карітас». І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19:00. Також заходьте на нашу Facebook-сторінку та сайт UA Тернопіль. До зустрічі!